мінус 2, дощ з мокрим снігом та сильний вітер. Не найкраща погода не те, що для прогулянок, а й взагалі для виходу на вулицю. Але тільки не для них. Попри складні погодні умови, вони щоранку, а іноді щоночі, виходять на Вишнівські вулиці, аби навести лад на дорогах та тротуарах, у дворах та на стадіонах. Найбільше роботи у комунальників додається взимку, особливо з настанням снігу. Доводиться працювати в посиленому режимі. Ми поцікавилися у вишнівчан, як вони зможуть оцінити роботу комунальних служб та які мають претензії до комунальників. Більшість констатує, в цілому працюють добре, хоча певні зауваження все ж таки є. Убирають так, як вони вміють убирати, так, як їх навчили. Понимаете? То есть, как человека научили, так он и убирает. Хорошо ли, плохо, это уже состояние так, как человек воспринимает. Хорошо ли убрали или плохо. Тут на развороте немножко, потому что тут постоянно автобусы стоят, а так вроде бы чистят нормально. Ну как, он немного что-то убирается, но хотелось бы, конечно, лучше, скажем так. Хотелось бы. Нині ж у Вишневому створено не один десяток бригади. Що важливо, вони працюють не лише в центральній частині міста, а й у віддалених районах. Період снігопадів чи ожеледиці на вулицях майже цілодобово можна побачити спецтехніку, котра працює на благо містян. Пані Надія швидко оминає бригаду комунальників, каже, дуже поспішає на свято до друзів. Нині вона мешкає у столиці, але раніше проживала у Вишневому. Каже, в порівнянні з таким мегаполісом, як Київ, Вишневе – дуже охайне містечко. Ми жили тут 3 роки у Вишневому, нам дуже подобалося. Чистенько не смітять, і тротуари прибрані. Спеціально до зимового сезону у місті закупили спецзасоби. Тепер комунальники кажуть, готові й до надскладних завдань.